Пане Вікторе, ось скажіть, будь ласка, про що свідчить така історія? 30 років, а ніколи під сумнів не ставився саме цей авіасалон у Росії. А це авіа і космічна техніка. Це галузь дуже важлива для Росії, демонстрація дійсно технологій, тому що в будь-якому разі космічна техніка – це дійсно найпередовіше, що може зробити, розробити промисловість. І от тепер офіційної заяви немає, але одразу 5 джерел так повідомляють, що з міркувань безпеки. Яких небезпек бояться? Врешті-решт, вже ж скільки говорено про ППО всюди, де завгодно, про те, що в Росії, в Москві просто на дахах будинків встановлювали якісь системи, а тут раптом цілий авіасалон виявляється нездатні захистити. Ну, по-перше, да, вони виважено бояться, що можуть прилетіти. І вони бояться не так того прильоту, ну, якби це сталося, да, ми бачимо, що всі такі події, як там прильоти, то були там в Євпаторію, коли ми там понищили прямо на аеродромах їхні літаки, да, потім там були в цьому в Енгельсі, там, ну, в общем, майже в Поволжі, да? Потім був прильот у нас в Кремль, тепер захід фактично російського добровольчого корпусу там на Білгородщину, то це сприймається російським суспільством, як Путіна тапком по морді побили. Там ніякого обличчя нема, там тільки морда, і по морді тапочком, як якусь погану собаку хазяїн б'є. От. І тому вони бояться от такого, вони, в общем, почали, знову ж, як там, типа, боятись тапка. От, будь-який прильот, навіть так, як він тільки пошкодив якесь там ліве колесо там якогось задріпаного там літака, це все одно було б сприйнято саме так. Тому так вони бояться. І це перше. Друге, а у них там, типа, можливо, вже ж і немає ту техніку, яку показує, то що техніка, яка є, вона задіяна саме в операціях на фронті, а це треба знімати з фронту, це треба довго готувати, щоб вони ж там летіли ж рівно, а можливо, у них немає вже і тих літунів, які там вміють, ми ж позбивали їх багато, ну, тих, які вміють от справно так летіти, да, найкращих їхніх, можливо, льотчиків. От. І третє, що я би сказав, що ще вони не проводять, там, типа, ну, тут, можливо, вони ж щоки надувають, вони самовпевнені, але весь світ і так знає, там, типа, і що там, типа, що все, що ви показуєте, тільки понти. А потім, коли ми його бачимо на війні, а воно не дотягує там до європейських зразків і стандартів. Тобто, от три причини. Ну, про третю вони можуть вже ж бути впевнені собі, тому що принцип же ж на Росії, вони коли колотять понти, вони рано чи пізно самі починають в них вірити. Угу. От, тобто, ну, це закон понтовика, так званий, там ще з 90-х років, да? Коли ви колотите понти, починаєте вірити, і тільки потім, коли вас грязним тапком по морді б'ють, от, тоді виходить якось неловко. От, так що кілька причин, але головна те, що вони дійсно бояться тапком получити. Да. Пане Вікторе, а кого бояться в даному разі? Якщо от одне із джерел, вочевидь, це хтось із представників авіапрому, саме тих компаній, які традиційно беруть участь у цьому авіасалоні МАКС, а він говорить, що можуть бути безпілотники, тому якщо РЕБ засобами будуть їх там якось зупиняти, то це може вплинути і на самі літаки, і завадити їм. От якщо так говорить людина, яка дуже гарно знає про ситуацію, вочевидь, ну так, з технологічної точки зору, то звідки візьмуться ці безпілотники? Вони долетять із української території до Москви і до Жуковського 800 кілометрів. Летіти довго і, вочевидь, засобів РЕБ і протиповітряної оборони може бути на цій відстані, на цьому шляху достатньо багато. Чи це якісь місцеві доброзичливці Путіна будуть запускати безпілотники? От чого бояться насправді?
Насправді вони бояться і того, і того, і Збройних сил України, і партизанів. Мало того, вони всіх партизанів вважають, що це диверсійно-розвідувальні групи з України. І що додав, ну, що це явно показав цей російський добровольчий корпус, який зайшов на їхню територію. Тобто вони починають, і саме головне, вони бояться чого? Що суспільство починає боятися, і десь якийсь дядя Ваня із Рязані, да, він починає думати, що держава не захищена, що у нього з безпекою не все нормально, тому що можуть, і для нього не важливо, це з-під Рязані полетіло на Жуковський, да, чи вилетіло там з-під Сум, да, тобто там з прикордоння, ну, з території України вилетіло. То йому вже не важливо, він розуміє, що держава, російська держава, не справляється з функціями безпеки. А це вони розказують, ну да, ми ж включимо ці всякі штучки, і вони то, звісно, зіб'ють, вони не дадуть там дрону нашому долетіти, але ж і наші літачки можуть там неправильно летіти. І оце вже теж понти. Панти, але вже для своїх. Що, типа, розумієте, ми наскільки захищені, наскільки ми можемо придушити всю техніку, що навіть наші техніки можуть бути погано, поэтому обійдемося. Пане Вікторе, от якщо прагматично подивитися, ну і так критично на те, як російське суспільство реагує. Ну, я розумію, що у нас прямих даних дуже мало, і якихось досліджень соціологічних на них в Росії розраховувати ми не можемо, але, ну, можна собі уявити. От цей дядя Ваня із Рязані, як ви схарактеризували цей образ, ну, чи будь-хто, от середній представник російського суспільства, він... Після того, що на Білгородщині відбувалося, після ось цих атак безпілотників, які ви перераховували, після скасування парадів на 9 травня в низці регіонів і скасування ось цього авіасалону, він просто відвертається від новин і думає, окей, тоді я просто займуся сімейними справами і не буду думати про цю велич Росії, проживу без неї. Чи він починає, правда, вишуковувати винних і розуміє, що винний Кремль. От який тренд це формує в російському суспільстві? Зараз у більшості випадків це злість. І от було ж недавно дослідження Левада-центру, наскільки йому можна вірити, коли 52% росіян сказали, що вони за негайне перемінення тактичної ядерної зброї. Мало того, 29% із росіян сказали, що це треба було зробити ще вчора, а 23% що це треба зробити після того, як от якщо українські війська, не дай Боже, зайдуть на сакральну російську територію, на святую русську землюшку, якщо позаряться. От, там ще 16% якось, не можу згадати, ну якось там по-хитрому відповіли, але типа теж, коли це буде вже загрозою для безпосередньо російської державності. От, і це, ну, це вже майже 70%, тобто дві третини фактично росіян не проти використання тактичної ядерної зброї. Не то, що не проти, а 29 за. І мало того, ці 29%, оці 29, то теж мусимо констатувати, майже третина. І там по статево-віковій вибірці, наприклад, ну, найменше це молодь, звичайно, найбільше це пенсіонери, але дуже багато вікова група 30-39. Тобто це і дуже багато жінок. Тут припускаємо, що чоловіки, які воюють, да? І вони, але ж це жінки. І там то є уточнююче питання, що ну, ви ж розумієте, що це ж загинуть мирні жителі. Вони, да, ми розуміємо і хочемо цього все одно. Тобто мама, ну, 30-39, мабуть, вже ну, більшість це вже ж мами, да? Мама розуміє, що десь вони кинуть бомбу, загинуть інші мами і інші діти, і вони все одно на це погоджуються. Тобто все, що нам треба знати про російську ментальність. Отже, зріз, кількісні характеристики, да? Що 29% кажуть, треба було ще вчора кинути на Київ зброю, тактичну бомбу. 29%. Із них там немає такого, що там, типа, що, а от мамочки не хочуть. Там хочуть і мамочки, і молоді мамочки хочуть.
От, і з цим ми мусимо миритися. І тому такі дії зараз в них викликають тільки злість і роздратування. Угу. Але це перша фаза. А далі буде, як завжди, фаза, що вони вгамуються, а далі вони будуть сипатися. Зараз просто їхня велич, вони ж надували, їм скільки ж десятиріч надували щоки, що русські це ж вище арійців, тобто німці ж там, типа, то ж піндоси, гейропа, там українці недонарод, да, там, типа. А от русські та ж да, це ж маща. От, і тому їм визнати, що а ніяка не маща, а визнати, що там, типа, що Путін не великий там герой, а може там прилетіти куди угодно, і навіть вони паради відміняють, ще відміняють. І це їх дуже злить і бісить. І це буде якийсь час продовжуватись, але потім вони почнуть сипатися. Угу. Сипатися вони почнуть, коли почне сипатися їхня армія, коли. Хтось захоче, хто в 1917 році штик в землю, мир без анексії і контрибуції. Це ж теж російська історія, угу. От, яка була в Петрограді і в Москві. Це ті, хто поїдуть на ротацію, а з ротації не захочуть вертатися назад на фронт частину. Пане Вікторе. І ми можемо історичну, я договорю, угу. історичну аналогію, паралель провести. Да? Що от в 1914 році почалась, ну, так звана, на Росії називають імперіалістична війна, або Перша світова. То от, а вже в 17-му році, тобто через 3 роки, мало того, менше 3 років, 2,5 роки, і в лютому 17-го вже була лютнева революція, вже штик в землю, а восени 17-го вже більшовики прийшли до влади саме на тому, що мир без анексії і контрибуції. От, тобто 2-3 роки і російська армія, а потім і суспільство посипляться. Угу.